2018 года, і можеш думати за конкретну проповідь на покрову 2018 года, вас, священника Дмитрія Сидора, також ввели на той сайт Миротворець. Як ви на то реагуєте? Пак бесіда йде за то, що в Україні ставалися вбивства людей, котрих там злочинці ввели. За організацію всього лиш молитвенного стояння перед будівлею президента, на котрому не кричали, не били, стіни не малювали, нашого журналіста Макаровського внесли в базу скандального сайта «Миротворець», куди ввели і мене. Ну, я простий рядовий священник, і якщо там ввели і наше керівництво церкви, то що мені проситися або жалкувати? Там, де переслідують наших, там ми повинні бути всі. Ну, а потім за конкретну проповідь на Покрови я там читав. Думаю, що за те, що я тоді на проповіді на Покрови сказав, Томаса не буде. Настоящого мається в виду. Як пам'ятаєте тому філі, а цар не настоящий. Я тоді сказав, не буде Томаса, бо Варфоломей не дав настоящого Томаса навіть грецькій церкви. То як він грекам не дав, а дасть Україні, ми тоді казали, не буде. А якщо і буде, то буде якась надсмішка над тим. Буде якась підстава. Ну, а найбільше я тоді казав, визнання розкольників за нормальних також больно отозвалося у серцях православних в Україні. Як? Тоді я сказав у проповіді, чому житомирський лікар ужгородських п'яниць визвав нормальних? Що значить, ти в тому Житомирі не видиш, а ми видимо, що ужгородські п'яниці потребують лікарства, їх треба лікувати. Так, як і в Україні. Звідки не видить Варфоломей із Стамбула, що в Україні розкольники є розкольники. І ми чітко видимо, що іменно за підтримку розкольників або прийняття їх за нормальних сам патріарх попадає під апостольські правила. От чому, коли мене ввели туди і мою фразу «скопище безбожних» рішили творити Православну церкву України, вони порахували цю фразу оскорбительну. Давайте порозмислимо. Фраза «скопище безбожних» ніколи не могла бути обідчивою для людей, котрі, будучи греко-католиками, уніатами по вірі, а пішли у Стамбул просити православним віру. Так значить, вони безбожники. Бо були б настоящі греко-католики, тобто класичні, вони б казали, ми не православні, нас не цікавить так називаємо Національна церква України. У нас є свій папа, своя Галичина, у нас є своє, ми нічого не хочемо. А вони дерзнули піти і, будучи уніатами, скопище безбожників, на наш погляд, просити Томас для розкольників в Україні. А оскільки то я наперед казав, коли ще Томаса не було, а виявився правим, от со злоби, напевно, і ввели мене туди у свій скандальний, злочинний, на думку наших багатьох людей, терористичний сайт. Якщо б у нас була прокуратура, давно би то закрили. Але, як бачите, Європа призиває закрити, бо цей сайт ділить людей, громадян України на правильних і неправильних. І серед неправильних громадян в Україні у злочинців сайта «Миротворці» значиться, як вже говорив, і наші поважні люди. Що ж можемо говорити? Злочинці обично використовують слова церковні, наприклад, «миротворець». Так, в Євангелії написано «блаженні миротворці, бо тільки синами Божими назвуться». Так що ті люди, котрі вписані у сайт «Миротворець», якщо вони дійсно зафіксовані миротворцями, так це люди
будущого царственного небесного віку. І не дивно, що антиукраїнські антихристи сайта увели туди і мене, мирного чоловіка, русина, від діда-прадіда, коли я легко перед Академією українських наук, перед усіми так називаємими укрспеціалістами легко докажемо і історичні, і юридичні факти, і то, що ми маємо право бути русинами, і сме русинами, і будемо такими. Однак, для того, щоб закрити або понизити достоинство людини, злі люди, а ми так догадуємося, що до того приклали руку і або поліція, або спецслужби, то воістину тройний злочин, або, як кажуть, 3 в одному. Їх злочини разом із злочинами чиновників давно переляли чашу гніва. Чим закінчиться? Я думаю, що рано чи пізно організатори сайта, а вони будуть виловлені і виявлені, будуть нести кару. Поки що вони царствують, показують кілерам, куди направляти своє оружие. Боже, прости їм, бо не розуміють то ті організатори злочинного, як кажуть люди, терористичного сайта, що вони творять. Це явно антиукраїнська політика, антиукраїнські діяння. Ми же, як громадяни України, засуджуємо такое, але не боїмося. Бо нема більшого подвигу, каже Євангеліє, якщо хто душу свою положить за друзів своїх. Так що, казав Господь, не бійтеся убиваючих тіло, а більше нічого не могущих зробити. Тому от і сидять чиновники, пужають український народ такими сайтами. Ми знаємо так, хто його автор, бо то є інформація, але хай то би оприділив суд з допомогою прокурорів. Бо якщо вони нічого не роблять, ми будемо думати, що і вони до того мають відношення.